Харків спільно з Німеччиною розробляє унікальну житлову програму муніципального житла. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов на зустрічі з колективом одного з кондитерських підприємств Харкова. Всі деталі та умови програми муніципалітет планує оприлюднити вже за декілька місяців. Ми сьогодні розробляємо теж перше в Україні, у нас буде такий досвід, ми відрізняємося від всіх інших міст, бо нема таких руйнацій насправді. І нема такого шаленого кадрового потенціалу. Ми розробляємо з німецьким урядом сьогодні таку серйозну програму муніципального житла, бо місто буде основним замовником будівництва житла і потім здавати його в оренду по іпотечному схемі. І це дуже важливо, бо сьогодні у людей нема коштів, коли ти приходиш, да, до банку, тобі кажуть, ну, перший внесок 30%, і все, закінчили. Бо у когось є, а у більшості ж нема цих коштів. І сплачують відсоток. У нас зовсім інша. Чому Німеччина? Бо у них був досвід після Другої світової війни. Чому я так б'юсь над цим муніципальним житлом? Чому це важливо? Бо в нас буде можливість залучати людей. Вони будуть приїжджати, коли вони будуть розуміти, що у них є житло. Нам сьогодні потрібно повертати потенціал кадровий і, крім цього, залучати ще. Для Харкова, каже Ігор Терехов, наразі є два головних пріоритети – повернути людей додому і відбудова понівечених за час війни житлових будинків. Тому в бюджеті наступного року і передбачили на це відповідне фінансування. За минулий рік ми відбудували 200 житлових будинків. На сьогодення ми відбудуємо десь 67 будинків. Планку, яку ми взяли, це 157 будинків, які ми будемо відбудовувати у наступному році. Але це дуже важливо. Важкі будинки, бо дуже таке розтрощені вони. Десь вам приходиться знести частину будинку чи повний будинок і на цьому місці будувати новий практично будинок. І це дуже важливо. Тому така направленість бюджету, яка є на сьогодні, буде непросто. Хочу сказати, але незважаючи на все, я впевнений, що ми збалансуємо все, витримаємо все і пройдемо і опалювальний сезон, бо значні кошти ми витрачаємо сьогодні на опалювальний сезон. Хочу сказати, для міста день опалювального сезону коштує 35 мільйонів. Кожного дня. 4,2 мільярди гривень нам потрібно було закласти в бюджеті для того, щоб ми пройшли опалювальний сезон. Подібні зустрічі для міського голови з колективами підприємств є вже традиційними. Позиція міста така, вважає мер. Люди повинні знати, яка є ситуація в місті, які проблеми мають місце у прифронтовому Харкові і що очікує на нього в найближчому майбутньому. Нам всім потрібно думати, що все буде добре, тому що наші хлопці захищають нашу країну, в такому числі мій чоловік захищає нашу країну. Інакше думати нельзя, не можна. Мені дуже подобається те, що наш мер дуже відкритий, дуже чуйний, дуже добра людина. І я думаю, нас завжди гарне майбутнє. Це якесь розуміння того, що насправді життя не зупинилось. Насправді є якісь моменти, коли ти можеш і розумієш, що в нас є щось гарне, що життя не зупинилось, що війна – це не назавжди, що робляться речі, які можуть зробити наше життя кращим. Є якась певна надія на те, що все, що може робитись, воно робиться. У мене з'явилось більше надії, що все буде добре, що буде якби нас спокійно, ми будемо захищеними. Надія. Харків хочу бачити процвітаючим, радісним. Щоб ні за що не переймався, веселих дітей, щоб повернулися всі додому. Цього хочеться найбільше, щоб всі повернулися. Леся Копильок, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Харків новини.